Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Приміщення для створення першого в області хоспісного відділення надали на базі комунального закладу Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Будівля знаходиться у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191 у Хмельницькому. Для розробки проектно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Про те, як буде функціонувати хоспісне відділення, дізнавалась моя колега Ірина Хижа. У цьому приміщенні буде створено перше на Хмельниччині хоспісне відділення. Знаходиться воно у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191, і перебуває на базі Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Робиться проектно-кошторисна документація для того, щоб провести реконструкцію цього приміщення. Будуть створені палати одномісні, двохмісні. В палатах планується підведення водопостачання, водовідведення і умивальник, туалет в кожній палаті. Буде робота медичних працівників, все необхідне для догляду, там процедурна, маніпуляційна. Понад 300 пацієнтів у Хмельницькому потребують хоспісної допомоги, тобто поліпшення перебігу важкої хвороби. Є хворі так як неврологічні, так онкологічні, так і просто люди пристарілі, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, взагалі з доглядом. Буде спеціалізований персонал, буде працювати психолог, будуть відвідувати також представники духовенства, будуть лікарі надавати спеціалізовану допомогу. Ну і таким людям, як правило, найбільше потрібен все-таки догляд і психологічна допомога. Наразі 25 хоспісних ліжок функціонує у двох терапевтичних та урологічному відділеннях Хмельницької міської лікарні. Є в лікарні розроблене положення про хоспісні палати. В урологічному відділенні це двохмісні палати на двоє хворих, де телевізор, холодильник, відповідне доріжки, все інше, килимові. В терапевтичному відділенні це двох палата на двох хворих і палата на трьох хворих. Ліжка постійно зайняті. І для важкохворих, особливо для хворих з онкологічними захворюваннями, які потребують знеболюючих засобів, які потребують стороннього догляду, це, звичайно, плюс, тому що вони відчувають себе доглянутими. Олександр Кривий – пацієнт терапевтичного відділення Хмельницької міської лікарні. У хоспісній палаті він перебуває четвертий день. У мене ніби така важка хвороба, то я вже перебував в різних лікарнях. То дуже здивований, що і ремонт, і все такі умови, і виклик лікаря, і нема ніяких проблем ні з прицями, ні з системами. Медсестри приходять першому виклику, в принципі, ніяких таких запитань немає, навіть можна подякувати їм за таку роботу. Нині у Хмельницькому, крім хоспісних палат, є бригада паліативної допомоги, яка відвідує важкохворих удома. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». 8 водіїв з підозрою на алкогольне сп'яніння сьогодні зупинили патрульні. Інформацію про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. За його словами, це рекордна кількість нетверезих водіїв за цей тиждень. Один із кермувальників – дівчина, яка отримала посвідчення водія 1 серпня, а сьогодні вночі патрульні затримали її за порушення правил дорожнього руху. При затриманні правоохоронці виявили, що дівчина на підпитку. Проходити тест на вміст алкоголю в крові відмовилась, каже Роман Мартинюк. Тіло 31-річного чоловіка знайшли у ставку у селі Стувчинці Хмельницького району. Про це повідомив прес-секретар управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, 8 серпня ввечері на службу порятунку надійшло повідомлення від громадянина про те, що його друг пішов купатись та не повернувся. Рятувальники, які прибули на місце, 31-річного чоловіка не виявили. Його тіло водолази знайшли наступного дня зранку. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події, каже Андрій Козак. До
До 10 вересня продовжили прийом робіт на конкурс іміджового міста «Про місто». Конкурс організовано вперше з ініціативи Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Нагадаю, прийом робіт розпочався у травні. Начальник міського управління культури і туризму Артем Ромасюков каже, у положення про конкурс внесли зміни щодо уточнення теми, термінів і головних вимог до відео. Оргкомітетом даного конкурсу були внесені певні зміни до положення. Ми трошечки відтермінували усі терміни і заявки приймаємо до 10 вересня, після чого тиждень усі учасники і усі відео будуть проголосовані у онлайні, тобто на різноманітних ресурсах, це як і на сайті управління культури, так і на сторінці Фейсбуку управління культури і міської ради. Після чого вже жюрі виставить свої бали і, підсумовуючи бали від містян, користувачів соцмереж і жюрі, ми оберемо переможців. Умовою для перемоги є набрати не менше 60 сумарних балів. Призовий фонд складає для переможця 15 тисяч гривень і, відповідно, друге і третє місце – 12 і 10 тисяч гривень. Нагородження переможців конкурсу іміджового відео про місто відбудеться під час святкування Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, святкують щороку в останні вихідні вересня. Три нові велодоріжки облаштують у Хмельницькому до кінця року. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Василь Новачок. Їх збудують у рамках програми розвитку велоінфраструктури міста Хмельницького на 17-25 роки. Нагадаю, зараз у Хмельницькому є одна велодоріжка у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує центр міста із мікрорайоном Гречани. Другу до кінця серпня планують облаштувати на вулиці Свободи, на відрізку від проспекту Миру до вулиці Зарічанської. Виготовлена минулого року проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт будівництва велодоріжки на проспекті Миру, Сілістра або площа Свободи до Темпу і від Темпу донизу до Старокостянівського шосе до вулиці Зарічанської. Обидві вже цього року відбувся тендер і визначений підрядник, який буде виконувати роботи. На Старокостянівському шосе вже зараз підрядник виконує роботи по капітальному ремонту пішохідної доріжки і потім приступить до велосипедної. І велосипедну вздовж проспекту Миру десь в середині серпня розпочне підрядник і, сподіваємось, до кінця вересня закінчимо. Скільки велодоріжок планують облаштувати у Хмельницькому до 2025 року і у яких мікрорайонах – дивіться у наших наступних випусках новин. Четвертим став важкоатлет Дмитро Курдибаха на чемпіонаті України з важкої атлетики у Коломиї Івано-Франківської області. Спортсмен виступав у ваговій категорії 85 кілограмів. Про це повідомив тренер з важкої атлетики області Сергій Мацьоха. Вчора у ваговій категорії 77 кілограмів п'яте місце посів Володимир Маслій. Сьогодні спортсмени з Хмельниччини продовжать боротися за нагороди чемпіонату України з важкої атлетики. О 16-й годині виступатиме спортсмен з Волочиська Вадим Божук. Нагадаю, на рахунку нашої збірної дві медалі – золота в хмельничанки Ангеліни Ломачинської та срібна в хмельницького спортсмена Ярослава Заболотного. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!